Тепло не вимикають. Опалювальний сезон у Львові триває. І наразі батареї в помешканнях львів'яни надалі грітимуть, адже із середи синоптики прогнозують похолодання. Однак температура теплоносія регулюється відповідно до температури зовнішнього повітря, зауважила заступниця міського голови Львова з питань ЖКГ Ірина Маруняк. Так, котельні, які забезпечують лише подачу опалення, вдень зупиняють, а ТЕЦ і котельні, які забезпечують і опалення гарячу воду, працюють на мінімальних параметрах.